Учасники веломарафону розпочинають свій маршрут зі стадіону у Великих Гаях. Перша зупинка у селі Товстолуг. Тут до них долучаються велосипедисти з інших сіл Великогаївської громади. Разом вони їдуть до кінцевої точки велозаїзду – козацької могили в селі Товстолуг. Один із учасників, Віталій Баран, розповів, до веломарафону долучається щороку разом зі своїми доньками Євою та Соломією. Ми шануємо і нам подобається спорт, і відповідно хочемо, щоб наші діти росли так само спортивним життям. Долучився до веломарафону і 62-річний житель Великих Гаїв Володимир Скочеляс. Він найстарший учасник. Каже, їздить на велосипеді щодня. Його рекорд – 100 кілометрів. Люблю я ту справу. Я от вже на протязі 4 років кожен марафон участвую, не пропускаю. А наймолодша учасниця – 4-місячна Юстина. Її мама Юлія Зубик каже, вперше бере участь у марафоні. Я приїхала на велосипеді, а вже чоловік приїхав потім з маленькою дитиною. Бачила, що буде відбуватися марафон, але тут таке, тут я підпорядковуюся поки що їй, тому що час між годуваннями невеликий. І тут зранку я побачила, що я її погодувала, і час ще є, і така, їхати чи не їхати, їхати чи не їхати, їду. Ну, насправді в декреті дуже бракує емоцій, якихось таких поза домом, поза дитиною. Фінішували учасники біля козацької могили, там відбулись танцювальна розминка, змагання з перетягування каната та стрибків у мішку. Також місцевий житель Михайло Миколенко розповів учасникам про історію села Товстолуг, зокрема про дуб на козацькій могилі, якому, каже, понад 150 років. Що цікаво, що старожили, я тут вже 47 років проживаю, а вони, яким було там по 90 років, і вони розповідають, а я його пам'ятаю таким самим. Маршрут для веломарафону складала молодь Великогаївської громади, каже начальник відділу культури молоді та спорту цієї громади Степан Гуля. Вона збирається кожного тижня, дає свої пропозиції, ідеї, і вони хотіли відвідати сьогодні це дане місце. Ми кожного року змінюємо свій маршрут. Перший веломарафон відбувався в село Баворів, другий – в село Грабовець, третій – минулого року в село Дичків до Каплички. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.